На толоку до Биківні щороку з Білої церкви приїжджають батько та син ткачі. Але перед тим, як взятися до прибирання, спершу тінистою стежкою підіймаються до символічної могили Йосипа Ткача. Чоловіка, за донос місцевого міліціянта, звинуватили в куркульстві та заарештували в липні 37-го просто на хрестинах онучки. У діда було двоє коней – корова, теличка і борона, і плуг. Неправда вже написала, що була молотарка. Де тоді, як у колгоспах, молотили ціпами, що була наймана сила? А наймана сила яка була? Дід тому виорав, тому заборонував, тому перевіз картоплю. І вони одне одному сусіди помагали. Він якраз вийшов купити якісь солодощі своїм товаришам, його, і його забрали. Сказали, що під'їхав воронок, НКВД забрали, і все. Ніхто не знав, де, як він, де його кісточки ділися. Лише на початку 90-х, коли відкрили доступ до архівів КДБ, знайшли його особову справу. Розстріляли 15 серпня 37-го року в особовій справі. Так було написано. Рішенням трійки розстріляти. 4 гектари биківнянського лісу у березні 37-го року київська влада виділила для потреб НКВС. Уночі сюди вантажівками привозили тіла розстріляних репресованих, закидали у ями, іноді кількість сягала кількох сотень. Скільки саме жертв великого терору поховано під цими соснами, досі невідомо, адже науковці дослідили лише третину території. Від 20 до 100 тисяч, ну, за моєю оцінкою, це десь цифра буде приблизно посередині. Але ж питання не в цифрах. За кожною цією цифрою стоїть доля людини. І не тільки безпосередньо ту доля людини, яку стратили, а доля цілої сім'ї, доля цілих поколінь, які вважались дітьми ворогів народу. Для бабушки це було табу. Вона абсолютно не з ким не розмовляла, вона не спілкувалась ні з ким в селі на цю тему. Прабабця, розповідає Інна Олександрова, воліла мовчати про рідного брата та його сина, яких заарештували в 38-му. Звинуватили в шпигунстві на користь Польщі і стратили в підвалі колишнього Жовтневого палацу. І, щоб уникнути подальших репресій, залякана жінка знищила всі документи і навіть велику бібліотеку в Рублевських. Сумно, що в тебе нічого немає від своїх пращурів, ніяких речей. Архівна справа і дві фотографії – діда Рублевського і його сина Віктора, який був вчителем, до речі, він був директором школи в Чорнобилі, викладав математику і грав на скрипці. Напередодні Дня пам'яті жертв політичних репресій в Україні волонтери приходять збирати сміття на кількох гектарах соснового бору. За півтори години праці у кожного кілька мішків непотребу. Ми вже одну партію там залишили, мішки, все, що познаходили, пляшки з-під горілки, з-під пива. Ну, ще щось прикопані, лампадки ще позатанторічні. Оце вже теж, от ми теж, бачите, отаке щось тут є для строїтельства. Для нас це важливо, не бути байдужими. На биківнянських похованнях люди нерідко влаштовують собі пікніки, розповідають охоронці. Без дозволу на автомобілях влаштовують відпочинки. Єдине, що хвилює, це що не забирають після себе сміття. Багаття не затушують до кінця, від того бувають підпали. Свою енну лепту зносять на одну купу і подружжя ткачів. Там вже ми два кумака принесли. Ну скільки? Хвилин 40, може, за хвилин 40. А що там назбирали? Дивіться. Це наші люди, все. Уже 19 травня вони знову приїдуть до Биківні пом'янути свого прадіда та ще десятки тисяч перемелених радянською системою людей, для яких місцем останнього спочинку стали крислаті сосни під Києвом. Леся Головата, Едуард Берлінський, 5 канал.